Так, заходимо в наш кабінет платника податків, ведення звітності, вибираємо 2021 рік і податкову декларацію 3307, а можливо для когось типу перша, друга група це 405. Після чого вибираємо шаблон, тут обов'язково ставимо додаток. В принципі, його можна додати пізніше, але краще спочатку. І починаємо створювати, заповнюємо потрібні нам дані. Тут все відбувається без змін до попередніх декларацій, маю на увазі. Спосіб заповнення абсолютно той самий. В моєму випадку це є третя група, тобто я вказую всі дані свої, кведи по стандарту і дохід. Також нічого не міняється, тільки в кінці подивимося на 21 пункт, який якраз цікавить нас по річному звіту. От він мав би просумуватися з додатку. Тому потрібно якраз перейти в додаток. Далі починаємо заповняти всі пункти, також спираючись на додаткові уточнення, наприклад, як оце. В моєму випадку все просто, я весь рік був ФОПом, нічого в мене не помінялося, то я всі пункти, наприклад, п'ятий тип форми пропускаю, решта все автозаповнене, вказую весь рік як рік перебування на спорожній системі. В категорії ставлю шестірку, там винести пише, також почитайте. І тут починаю заповняти всі місяці мінімальну зарплату. То в нас завжди було 6 тисяч, крім останнього місяця грудня, де було 6500. Проставляю 22% ЄСВ. Зразу хочу нагадати, що якщо за якийсь місяць ви не платили чи не збираєтесь платити, звичайно, ви його пропускаєте. Не потрібно заповняти так, як я, інакше вам прийдеться тоді за все заплатити. Платите тільки за ті місяці, за які ви дійсно хочете платити або маєте платити. Якщо які маєте якісь пільги, то просто пропускайте ці місяці, щоб не було непорозумінь. Далі ми все лишаємо так, як є, без змін, бо це не є уточнення. І обов'язково читаємо всі ці пункти, бо можливо, якщо у вас якісь випадки інші, то необхідно щось по-іншому зробити, ніж я. Натискаємо перевірку і вертаємося до головного документу. 21 пункт на суму, бачите, виставлено, ставимо ж також галочку вручну і бачимо, що все готово, незважаючи на те, що у нас якесь повідомлення додаткове вискочило. Далі можемо по стандартній схемі, це є, підписати документ нашим ключом, вибираєте свій центр, вибираєте ключ, пароль, натискаєте «Считати», «Підписати», все по стандарту і після підписання натискаємо «Відправити». За деякий час нам прийде перша і через кілька годин друга квитанція про те, що успішно. Все або не успішно. Переконайтеся, що у вас все зелене і пише, що пакети прийнято. Тільки одна квитанція прийде, бо один звіт якби, разом з декларацією. То одна друга квитанція, бо раніше треба було окремо на звіт, окремо на декларацію получати. Наразі це все. Дякую.